Щастя. У кожного воно своє. Для когось це обійми рідних, для когось улюблена музика, подорожі або навіть горнятко запашної кави вранці. А що робить щасливим тебе? Щастя не потрібно чекати, його можна створювати щодня. Секрет простий. Щастя – це не лише брати, а й ділитися. Добрі слова, щира усмішка, підтримка близьких. Ось що робить цей світ теплішим. Тож сьогодні зроби хоча б одну маленьку річ, яка подарує щастя тобі та іншим.